У Народному домі міста Тисминиці відбулося літературно-музичне свято «Апостол правди», присвячене 203-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У святковому заході взяли участь народні аматорські хорові колективи «Благовіст», «Дзвін», «Чоловічий квартет Торі» та відомі виконавці з Тисминиці. Варто зазначити, що режисер та сценарист заходу – провідний методист відділу культури Тисминицької райдержадміністрації Людмила Федик, а ведучими заходу були Людмила Федик та Роман Шкрумида. Тарас Шевченко – геній українського народу, людина незвичайної долі і незвичайного таланту, що здобула світову славу. Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Вся творчість Шевченка сповнена любові до рідної землі і краси рідної природи. Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть. У всій Україні відзначають шевченківські дні, щоб слово великого Кобзаря було вічним крізь віки.